Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про наших захисників та їх родини. Дніпрянки більше року чекають з полону своїх чоловіків. В гостях нашої студії – Ельнура, Ольга, Тамара. Це дружини полонених військових Збройних сил України. Вітаю вас. Хочу почути історію кожної. Як ваші чоловіки подались на війну? Це було за призовом, це добровольцями? Який термін ви вже їх чекаєте і що сталося? Пані Ельнуро, вам слово. Доброго дня. Для наших сімей війна розпочалася ще з 2014 року. Їх призвали, вони ні хвилини не замислювались над тим, чи йти захищати свою країну, чи ні. Вони просто казали, якщо не ми, то хто? Тому, ні хвилини не замислюючись, вони пішли, вони захищали. Вони справжні патріоти. І зараз, коли вже більше року вони знаходяться в полоні в катівнях РФ, і немає жодної інформації про них, немає ні зв'язку з ними, ні фотографій. Ну, декому трошки щастить, знаєте, знайти якісь світлини. Але це нічого. І дуже важко в цьому соціумі, розумієте, ми ще, можливо, хоч якось можемо десь щось пізнати, знаєте, там десь хоч якусь інформацію, але наші рідні, вони знаходяться в повному соціумі. Вони не знають, що з нами, чи ми живі, чи ми вдома, чи, можливо, ми десь виїхали. Це психологічно їх, ну, скажімо так, теж вбиває, розумієте, да. Тому ми теж, ми вже де тільки не звертаємося, які ми тільки запити не подаємо. Як ви дізнались про те, що вони в полоні? Коли це сталося? Хто вам про це повідомив? Мені написав мій чоловік з чужого номера. Він написав буквально там декілька слів. Ми живі, ми в полоні. Це був не його номер. Я подумала, можливо, це, ну, хтось помилився там, знаєте, цифрою і не по адресу. Але коли я перезвонила, там взяв якийсь хлопець трубку. Я сказала, зрозуміла, що це не він. Кажу, це хто? Він каже, нас взяли в полон, нас багато. Каже, в мене вийшло пронести телефон, нас везуть в сторону Запоріжжя. В мене, я давав, щоб всі хоча б декілька слів написали своїм рідним про те, що вони потрапили в полон. Я попросила почути хоча б голос, щоб бути впевненою, да, що це дійсно він. Спочатку він не хотів, тому що казав, що там дуже заряди мало. Але він погукав його, і коли я почула... Так, голос свого чоловіка, да. Це, він сказав, на жаль. Так. Киць, я живий, ми в полоні, і зв'язок прирвався. Він потрапив в полон разом з побратимами, вашими так, чоловіками. Так, всі вони разом в одній бригаді, так служили? У них одна група. Да. Ми тоді виходили, у нас хлопці казали, 24-го, коли почався цей весь кошмар для нашої країни, мій чоловік пішов одразу добровольцем, в 7 ранку він був уже в військкоматі, він одразу пішов саме в 74-й окремий розвідувальний батальйон, бо він за фахом сам розвідник і був офіцер уже в відставці на пенсії. І у них група була сформована, вони вже декілька виходів робили, але тоді було активний захват територій. І таким чином вони попали в полон, тому що, ну, їх чекала пастка. Так, телефон хлопчик з другої бригади, вроді 56-та бригада, хлопчик кнопочний телефон, яким-то чином він зміг пронести і надав змогу всім, щоб хто, ну, хоч якось хто пам'ятає, так. Що. Я, наприклад, отримала також з невідомого номеру, так склалося, що це один і той же телефон, зрозуміло, і я в пліну.
Чому я зразу зрозуміла, що це він? Я в плену, група в плену, ми всі живі, все хорошо, звані Ваня. Ваня – син також у нас військовослужбовець, також він на війні. Потім був суцільний жах. Ми не знали, ну, це початок війни, це березень 22-го року, ми не знали, куди звертатися, куди дзвонити. Ми перш-наперше ми звернулися в частину, частина нам завжди і до сих пір іде всіда на зустріч, вони всіда нам допомагають будь-які документи, будь-які питання вирішити. Але потім була пані Верещук, головна по обмінам, ми до неї зверталися, ми їздили в Київ, ми зверталися в Міністерство оборони з приводу обміну, ми зверталися в координаційний штаб. Наше життя – це не життя, це існування. Ми існуємо від обміну до обміну. Це важко, коли ти прокидаєшся з думкою, що ти сьогодні маєш зробити для звільнення. І лягаєш з думкою, що ти зробив сьогодні для того, щоб звільнити свого чоловіка. Це суцільний жах, це неможливо передати, це постійно на нервах, постійно на заспокійливих. У мене просто немає слів, ми вже звертаємося, прохаємо. На жаль, наші хлопці, майже 16 місяців вже у полоні. У мене... Скільки саме їх, ви не знаєте? Кількість, скільки їх там? Наша група, наших хлопців четверо. Саме наша група. З нашого батальйону іще була група, всього 66 чоловік, але то була група з Маріуполя. Вони потрапили, ціла рота в полон. А на якому це напрямку, відомо це ж взяли? Наші попали так, вони йшли на Волноваху, на Углідар, вони там йшли в розвідку і там потрапили в засідку. Їх на місці хотіли розстріляти, як потім слідство проводили, ну, але ж слава Богу, що вони живі. І звістку з полону ми отримуємо деколи, коли звільняються хлопці, які з нашими перебували разом. І я вам хочу сказати, нещодавно я на рашистських сайтах знайшла відео зі своїм чоловіком. Я його не впізнала, ми 20 років разом, я його не впізнала. Йому 45 років, але він виглядає на 60. У нього критична втрата ваги. Я дуже боюся, що це підуть необратимі якісь процеси. Я не знаю, куди ще битися, до кого звертатися і що робити. Перше, що ви почали, ви звернулись в командування, в частину. Вибачте, у нас прапор, так? А допоможіть нам, будь ласка. Так, будь ласка. З'їхав. Тихо. Ви звернулись в командування, в частину. Чи які кроки першочергові робили? Що ви зробили? Це якісь номери телефонів, це якісь гарячі лінії. Ви і їздили. От просто покроково, куди ви звертались, що вам відповідали, який результат отримали, пані Ольга? Ну, на початку не було такої системи, яка займалася саме військовополоненими. Спочатку ми всі звернулися в військомати в перший же день, як дізналися, що потрапили чоловіки в полон. Потім до частини. Потім вже почала Мінінтеграція, пані Верещук займатися обмінами. Ми звернулися до пані Верещук. Потім зробили Національне інформаційне бюро, куди ми подавали всі свої дані. Ну, одразу інформаційне бюро ми подали. Ми подали в СБУ, Службу безпеки України, дані, куди потрапили хлопці, де потрапили, в якій кількості. Ну, а потім вже з'явився координаційний штаб. Ми почали звертатися в координаційний штаб, почали звертатися до омбудсмена, до всіх структур, які хоч якось пов'язані з полоненими. Я думаю, можна скласти прапор, просто ми вже побачили. Ні, складіть його. Дякую. Вибачте, перебили. Є розуміння певне, де вони зараз можуть знаходитись взагалі територіально? Так,
У нас є підтвердження від хлопців, ті, що обміняні були. Мій чоловік і та Тамарин чоловік, вони знаходяться в Борисоглебських в Воронежській області. Ельнурий чоловік знаходиться в Курську. Ну, наскільки нам відомо, до цих колоній, де утримуються наші чоловіки, немає допуску МКЧХ Міжнародного Червоного Креста. І який стан здоров'я, в яких умовах утримуються наших чоловіків, ну, нам невідомо. Ну, в який у них стан здоров'я, чи дають їм якусь медицинську допомогу. Ну, так, як ми побачили після 15 місяців полону Тамариного чоловіка, ми розуміємо, що, ну, що людина там схудла, ну, дійсно, там критична втрата ваги, людина постаріла, в людини сірий колір обличчя. Ми розуміємо, що, ну, наші чоловіки не в кращому стані. Якщо не допускають туди Червоний Крест, в який є мандант, які займаються військовополоненими, то, ну, ми робимо собі висновки, що наші чоловіки утримуються в надлюдських умовах. Так, на жаль, таке можливо. Що далі плануєте робити? Як далі, до кого ще стукати йти? Наразі ми зараз підготували листа до Бориса Альбертовича, щоб він нам допоміг достукатися до влади. Хотіли би записатися до нього на особистий прийом. Відразу після ефіру ми понесемо в прийомну, нам уже дзвонили з прийомної, що нас чекають. 11 числа у нас зустріч нашого батальйону з Дмитром Лубінцем, а також в координаційному штабі з Юрієм Таранюком. В принципі, це у нас стандартні дії, іменно координаційний штаб. Ми кожен місяць туди катаємося, як на роботу. Але все, ну, обіцяємо. Ми розуміємо, що надважка робота. Але, ну, 16 місяців, ну, це вже занадто. І це не тільки наші хлопчики, є ще також і Зміїни, і Чорнобильська АЕС, і прикордонники, ті, що, ну, знаходяться в таких умовах, що важко передати. Хлопці, які звільнилися, вони казали, їм дають по тарілки каші в сутки. Звільнений також розказував, йому там в полоні виповнилося 45 років. І в камері 8 людей, і вони тиждень собирали йому хліб по кусочку, і на день народження подарували це типа буханочку хліба. Він каже, що це для нього самий найкращий подарунок за все його життя був. Ну, без сліз це неможливо. Це неможливо слухати, так. То, що їх катують постійно, це, ну, це зрозуміло. Ви всі бачите в усіх медіа, які виходять наші з полону звідти, і які яких віддаємо російських. То, що вони з 6 ранку до 10 вечора, вони не мають права не присісти. Так. Тільки стоячи, раз у місяць їх виводять у двір подивитися, хоч яка погода. Ну, про які тут Женевські конвенції, про які тут права людини може бути речі, я не знаю, я просто не знаю, як далі і що робити. Ну, сподіваємося, ми все одно віримо, все одно, бо якщо не ми це зробимо, то хто? Так, їм потрібна ваша підтримка, допомога, і ви, молодчинки, що ви згуртувались, і ви все одно не зупиняєтесь, ви стукаєте в усі двері. Ми віримо, що у вас все вийде, і обов'язково Україна буде з вами, і вас підтримає, і якомога скоріше вони всі повернуться до нас додому. Ви ж спостерігаєте, так, за медіа, за тим, як повертаються інші з полону. Як часто до вас надходять звістки про ваших чоловіків, що говорять? Це дуже рідко. Ну, у нас є інформація за Андрія на жовтень місяць 22-го року. За мого чоловіка нам відомо на май місяць, на травень цього року. Мені повідомили вчора.
За Тамариного чоловіка нам відомо на 31 грудня 22-го року. Ну, але це вже була третя звістка. Перша була у листопаді, потім 6 і 31 грудня, що люди пересікалися або сиділи в одній камері з чоловіком. І ми досить тісно спілкуємося. І хлопці також переживають, що чому досі? Чому досі? Тому що саме Борисоглебське, оце ШИЗО номер 9, там ну самі жорсткі умови, як розказують, і чому досі саме їх не витягнули? У нас один хлопчик є ще четвертий з нашої групи. Він в Тульській області знаходиться. За нього одна звістка була оце за 16 місяців. Батьки тільки один раз отримали звісточку. Це дуже великий термін, дуже чомусь дуже інших обмінюють набагато швидше, так? Просто ми зараз знаходимося в такому відчаї. Вже 16 місяців не чуємо, не бачимо, не знаємо, як там наші рідні. Більше року жодного з нашого батальйону не обміняно. Ми хочемо, щоб нас почули і все ж таки, я розумію, що це дуже тяжка праця, і це все не так швидко можливо, як би нам цього хотілося. Але більше року не обміняно жодного захисника 74-го ОРБ. Ми просто хочемо, щоб нас почули і повернули наших рідних додому. Діти їх дуже чекають. Ми з вами, ми сподіваємось, що нас почують усі, нас побачать і зрозуміють цей біль, розпач і біду. Наші очікування справдяться, і ми будемо їх дуже чекати. Пані Тамара, вам є що додати? Я дуже вдячна вам за можливість, за те, що ви нам запропонували донести до людей, до країни нашу біль, наш відчай і наше прохання, тому що ну, самі ми вже не справляємося. Можливо, є хто, хто нам допоможе достукатися, я не знаю, тому що це, ну, це нереально жити в таких тортурах, в таких умовах. Це не життя, це існування. Так. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо вам. Я так розумію, вам ще доводиться постійно моніторити так ворожі сайти, ворожі медіа, так, в очікуванні, можливо, там побачити щось подібне було, десь якісь підказочки, можливо, знаходили? За мого чоловіка всі 16 місяців взагалі жодного фото, жодного відео, його ніде не виставляли, його ніде немає. Я знаю, що в Курську, в СІЗО номер 1, їх там навіть на вулицю не випускають. Єдина змога побачити сонце, вийти на вулицю – це коли їх вивозили на допит. Ну, цього вже дуже тривалий час він там, і на подвір'ї він був вже дуже давно. Дякую вам за те, що поділилися цими історіями. Дякуємо за те, що ваш біль, наш біль, ми сьогодні об'єднали і висвітлили просто для всіх, бо тому що ми маємо об'єднуватись, ми маємо ще стояти, бути сильними і вірити, обов'язково вірити, не здаватись і робити кроки ще потужнішими. Дякую вам, дякую. Тримайтесь. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про наших земляків, захисників та їх рідних. Дніпрянки більше року чекають з полону своїх чоловіків. В гостях нашої студії були Ельнура, Ольга, Тамара. Ми всі віримо, що вони обов'язково повернуться до нас і будуть поряд з нами. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».